So tired of trying to fight this. I'm asleep and all I dream of is waking to you. Tell me that you will listen. Your touch is what I'm missing. And the more I hide, I realize I'm slowly losing you. Cold times, I'll never wake up without it. Це було класно, до лежу, блін. Балдею, так вообще супер, блін. Ломає все, там нога болить, вухо крутить. Класно, короче, вообще. Він був, тут був дуже чудовий. Ми дуже чудово провели время. Короче, класно. Добрий день. Добрий день. Як справи? Отлично. Всім привіт, мене звати Міша. Ми провели доволі непогане время. Ми грали в пінкбол, все було чудово. Я вражений. Я не жалію, що сюди приїхав, поспілкувався добре, порозважався, погуляв пейнтбол, поспілкувався з друзями. В принципі, все було супер. Ну, мені сподобалось пейнтбол, де ми живемо, сподобалось. От годують, як сподобалось. В общем, все сподобалось. Пінбол, все. Дуже сподобалось. Мені сподобався пінбол, общення з австралійцями. Це дуже круто. Ну, мені теж сподобався пейнтбол, хочу теж поблагодарити тих, хто це організував. Дуже гарні відчуття. Один синяк остався. Хочу сказати всім спасибо, хто організував цю поїздку. Дуже хорошо дихнули з друзями, побігали з головою. Там. Це синяки осталися, ощущення. О. Поїздка була класна. Дуже весело, бо тут просто такий розвиток цікавий був. Він був взагалі класний. Синяки ще до губи сходить.
Мені також подобалося те, що я познайомився з друзями, зближився, бачив все, пінбол класно пограв, дуже синяки по всьому тілі. Дуже сподобалося, хочу ще.